Щодня Росія працює над створенням нового смертоносного заліза, яке зрештою випускається в бік України, щоб залякати, вбити, завдати якомога більшу економічну шкоду. Серед такого залізяча відомі українцям ракети Х-55, Х-555 та Х-101, про які розповімо детальніше. Ракету Х-55 росіяни періодично використовують як фальш-ціль для виснаження нашої ППО. Вперше її збили 17 листопада 2022 року під Києвом. Пізніше уламки 55-ки знаходили на Львівщині та Івано-Франківщині. Перше покоління Х-55 росіяни почали розробляти ще наприкінці 70-х років минулого століття. А сам снаряд отримав характеристику «високоточний», згадує авіаексперт та провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко.